Чергова аварія на каналізаційному колекторі. Не відрізнили масло від маргарину та їжа, яку діти їсти відмовляються. У Миколаєві продовжують перевіряти стан їдалень і якість продуктів у школах та дитячих садочках. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У Миколаєві чергова аварія на каналізаційному колекторі. Це сталося на вулиці Чкалова. На місці працювали співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». На даний час, на сьогодні, прокладено 12 метрів труби. Нової, пластикової, гофрованої. Глибина траншеї – 5-6 метрів. Труба стара, газова корозія з'їла трубу. Це не передбачувана ситуація, це аварійна ситуація. Тобто це може статися у будь-який час, і ніхто не застрахований від цього. Ось сталося, строк служби труби закінчився, вона провалилася. Перша аварія на цьому колекторі сталася ще 1 лютого, каже технічний керівник служби водовідведення міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Олександр Зубов. Тоді неполадки вдалося ліквідувати, але 22 та 25 лютого пориви виникли на інших ділянках колектора. На даний час нам необхідно замінити приблизно метрів 80. Точна цифра буде після того, як ми розкопаємо і побачимо вже характер, весь об'єм пошкодження. Аварія досить серйозна, говорить Олександр Зубов. Будь-яка аварія – це серйозно. Даний колектор обслуговує практично за всією довжиною Чкалова – від зоопарку до вулиці Громадянської. Це довжина 3 кілометри. Ця ділянка, де сталася аварія, вона обслуговує будинки від проспекту Центрального до Чкалова. План робіт є. Скільки часу забере ремонт, поки невідомо. Ми організували тимчасове перекачування стоків у наступній колодязі після провалля. Я вам навіть не можу сказати, скільки вони можуть тривати. Тому що ми думали, що після першого провалля ми за тиждень-два встигнемо зробити. Але ґрунт піщаний і постійно виникають провалля, і важко працювати. Протягом сьогоднішнього дня працівники «Миколаївводоканалу» планують прокласти ще 12 метрів нової труби. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Шеф-кухарі, які не відрізняють масло від маргарину та їжа, яку діти не їдять. Таку картину побачили наші журналісти у загальноосвітній школі Миколаєва. Представники управління освіти Миколаївської міської ради продовжили перевіряти стан їдалень і якість продуктів у школах та дитячих садочках. Перший навчальний заклад, який відвідали з перевіркою – дитячий навчальний заклад номер 29, вулиця Колодязна, 9. Тут на обід дітям готували борщ з капустою та картоплею, биток курячий, картопляне пюре, огірок солений, компот з яблук та хліб пшеничний рисовий. Показали, у якому стані зберігаються продукти. Лише виключно куриний філе, так, є, мінус 19, так, руки, я бачу, так, по нормам, молодше. Масло вершкове і молоко. Ось у нас масло вершкове. Шеф-кухарка Лариса Кухарук працює майже 30 років. Говорить, не побачила різниці між маслом та маргарином. Якби зовнішній вигляд масла не відрізниш, воно таке саме, як і на привозили завжди. Це потрібно лише дослідження проводити в лабораторії. А так ми отримуємо сертифікат, нам його дають. Постачальник відповідає за якість продукції, якою він нам привозить. Ми відповідаємо за якість приготування. Я не можу розрізнити їх. Наступний на ревізії – дитячий навчальний заклад номер 2, вулиця Чкалова, 118А. Сьогодні завоз, суточне і молоко. В дитячому садку номер 2 Валентина Ємельянова працює шеф-кухаркою 14 років. В цій сфері 45 років. Чим годували дітей, маслом чи маргарином, також не знає. Я не можу нічого сказати, тому що я отримувала ящик масла, отримувала на нього накладну, отримувала декларацію і супроводжуючу транспортну накладну. Тому я не можу сказати, що було масло погане, тому що я не лабораторія. Останній навчальний заклад, який перевірили, загальноосвітня школа номер 3, вулиця Чкалова, 114. До харчоблоку ми не потрапили. Керівництво закладу пояснило це тим, що комісія без халатів та бахіл. В школі почалась перерва. Більшість дітей залишали свої тарілки повними. Не подобається риба.
рибні котлети, запарена риба. Ну, кашу іноді залишають. Діти не навчені вдома з'їдати кашу. Вони полюбляють жаркоє, полюбляють пюре, полюбляють, більшість дітей полюбляє вермішель, макарони. Ну, коли риба, не дуже. Ми запитали у дітей, чи харчуються вони у шкільній їдальні. Я не їм в їдальні, я їм тільки там булочки. Мені там не подобається пюре. Я там їла гарячий обід, там дуже вкусний борщ та суп. Я їм усе, а найбільше мені подобається булочка з картоплею та піца. Ні, я не їм, бо мені не дуже подобаються перші страви. Ось страви. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко говорить, сьогоднішній рейд порушень не виявив. Порушень візуально не було. Я їх не встановила. Все зберігається відповідно до норм. Ви бачите, що все відповідно на харчоблоці, те, що я бачила, воно все промарковане і використовується відповідно до тих продуктів, які в даний випадок використовуються. Про якість продуктів, якими годують дітей, скаже Держпродспоживслужба. Куди віддали для аналізу їжу з перевірених їдалень. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу Миколаїв, на нашому сайті та на YouTube-каналі телеканалу Миколаїв. Зараз я передаю слово студії Нового дня. Я з вами прощаюся. Зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:00.